И опять всем привет! Всем привет! Вы на канале Тюнинг КамАЗ. Де там та тетя, блядь? Ну що вона відкриває чи ні? Де там? Ну ёбана ти в рота, блядь, де вона ділася, сука? Ну ёбана ти в рот, а де ти? Де вона, блядь? Заїбала, блядь.
упала. От ми і приїхали.